наш народ має багату культуру. Величезний скарб, який складається з цінностей, надбаних за багато століть. Цей скарб нам прийшов у спадок, і нам би треба зберегти його. Але не все нам вдається. Як, наприклад, зберегти ось цю історичну будівлю, українську читальню, збудовану 1935 року, і яка на сьогодні вже розвалюється на очах. Трошки загальної історії. Колись наше село належало до великого Гримальського ключа, який охоплював 30 подільських сіл і 3 містечка. Все це належало роду, який займав дуже високі пости в Речі Посполитій, графом Синявським. Потім село перейшло у володіння пані Живуцької, яка продала маєток і село разом з містечком та народою прикордонному кумирнику Леону Брумірському. Ми його знаємо як Фащівський пан. У його володінні було 440 моргів землі. Тягнулося це фільваркове поле від дороги за Клаком аж до прогону. Пізніше з цього маєтку, розпроданого за борги, були збудовані в селі такі хати, як будинок Репки, Ленчука Михайла, Оконського Йосифа, Домка. Також за Польщі єврей пан Льодбер Йось, хата його стояла між обійцям за болотний павлін над колишнім господарством Гончар, мав 100 гектарів кращої землі. У 20-х роках його зять Бондар Ізраїль на заміну старого дерев'яного млина побудував в селі кам'яний млин. При в'їзді у наше село зі сторони Тернаруди стоїть фігура, ми називаємо її Хрипова. Можливо, правильна назва – Архипова. Кимось і на який знак встановлена 1874 року. В ці роки такі пам'ятники встановляли на знак певних подій – сумних і радісних. Так багато таких фігур по селах з'явилося на честь скасування панщини у 1848 році. Спорушення таких пам'ятників при шляхах будувались коштом громади або окремих осіб. І будувались вони як вираз побожності. У свята біля них проходили обрядовості посвячення нив. Процесійною ходою люди йшли у поля із церковною атрибутикою, хоругвами, образами святих, патерицями, свічками, співом церковних пісень. В часи радянщини ці фігури знищували і вивозили. Ще маємо такі дані з інтернет-мереж. 1788 року в нашому селі народився Ігнатій Хмелевський, польський священник-єзуїт, педагог і викладач у Полонській єзуїтській академії. Шукаючи цікаві матеріали про історію нашого села по архівах Тернополя і Львова, розумієш, що у фондах знаходяться ще дуже цікаві матеріали, як, наприклад, Йосифінська метрика 17 століття, протоколи та листування про діяльність товариства «Сокіл-батько» за 1906-1937 роки, документи про стан греко-католицької парафії ще за 1798 рік, це 22 аркуші. В свій час люди здали ці документи на зберігання. Наше минуле заховане за мурами архіву, його можна отримати тільки за гроші, бо за копію кожного аркуша цінять значні суми. В цьому світі гроші у багатьох на першому місці. Так і лежатимуть рідкісні історичні матеріали, ніким не затребувані, бо за трохи і свого села вже майже не буде. Тепер про історію церкви. Цього року виповнюється 150 літ нашій церкві – Церкві Різдва Пресвятої Діви Марії. Що ми знаємо про її історію? Що знаємо про цей храм від моменту зведення і до нинішніх днів? Скупі дані, які вдалося взяти в архівах Тернополя і Львова, дають нам змогу заглянути на 200 років назад у минуле, тому що до будівництва кам'яної церкви на цьому місці стояла дерев'яна церква. З опису архівних матеріалів за 1798 рік читаємо специфікацію.
Церква під титулом «Народження Найсвятішої Марії Діви» була виготовлена з тесаного дерева і суцільного кругляка під дахом гатовим, тобто гонтовим. Це тонкі дерев'яні смужки, щільно прилеглі одна до одної. Так як на той час ми знаходились під владою Австрійської імперії, то ця дерев'яна церква під номером 26 була оцінена у 350 ринських. Стояла дерев'яна дзвіниця, також під гонтовим дахом, оцінена у 140 ринських. Вже по відношенню цін дзвіниці і церкви можна судити, що це була невелика за розмірами дерев'яна церква. В цих документах детально описується господарство священика, господарський двір, пекарня, стайні на вівці і велику худобу. Далі йде опис суміжних меж полів, які належали до церкви, а це 54 морги, чуть більше 30 гектарів. Церква – коштом збудована громада. Такий напис ми читаємо на фронтоні нашого храму. І хочеться заглянути в 1867 рік, яким він був, хто були будівничі нашого храму, хто були священнослужителі. Ми не маємо інформації про самих майстрів, але з напису стає зрозуміло, що будівництві допомагало все село, і на кошти села будувався цей храм. Якщо взяти метричні книги тих років, то наші прародичі будували цей будинок, і прізвища будівничих були такі ж, як і багато хто носить зараз. За рік до закінчення будівництва храму Австрія у війні з Прусією зазнала поразки і стала двоєдиною монархією. Якраз тоді велося будівництво нашої церкви, і тому її освячення 21 вересня 1867 року проходило вже під владою Австро-Угорщини. Новозбудована церква належала до Лучанської парафії. Священниками були 1861 рік, Печурський Гіляр. Імовірно, що саме він робив освячення цього храму, бо йому на зміну прийшов аж у 1882 році парох Кароль Чемеринський. На той час Фащівська парафія нараховувала 487 душ греко-католиків. 1891 рік. Богослужіння відправляє парох Колянковський. Парафія нараховує вже 522 особи, а вже через рік їх кількість сягає 543. 1896 рік. Служить парох Мальчинський, і кількість віруючих зростає до 643. На 1910 рік службу несе Іван Кулицький, і вже подаються дані проживаючих у селі по кількості українців, латинян і жидів. 486 греко-католицького обряду, 212 римо-католицького і 26 чоловік єврейської національності. На роки Першої світової війни 1914 року парафія налічує 509 чоловік. Подаються дані і по сільській школі, яка складається з одної класи, в якій навчається 108 дітей українців, 36 поляків та 2 євреїв. На цю кількість дітей припадає 2 учителі обряду латинського. Рік 1918. По Фащівській парафії завідує парох Луки Малої отець Дмитро Ксьончик з Кокошинець. Цим роком закінчується перелік священиків в архівних документах про наше село, яке тоді перебувало під владою Австро-Угорщини. Під владою Польщі. На 1935-36 роки парафія налічує 613 чоловік греко-католиків і діє братство апостольської молитви. В селі проживає 218 поляків і 8 єврейської національності. Школа з одної класи, де навчають 70 дітей польською мовою. Тільки що читали про кількість парафіян по деяких роках. На 30 вересня 1921 року робився перший офіційний перепис населення. І населення села тоді становило більше 960 осіб, 402 чоловіків і 560 жінок. У 1924 році в селі було 171 господарство, якому з присадибними ділянками належало 900 моргів землі. Це більше 500 гектарів. Статистика на сьогодні по кількості проживаючих невтішна. На час проведення газифікації села 2003 року нараховувалося 80 будинків. На квітень 2011 року число жилих хат вже 56.
На сьогодні жили хат 48 з постійно проживаючими. Трошки відступимо від статистики про історичне минуле церкви, а зупинимося на товариствах, які виникали в ці роки. Духовний і культурний центр села. Церква, школа, читальня. Політичний стан нашого краю на період 1919 року. Ми під владою Польщі. Влада сподівається, що система шкільництва виховає з неполяків відданих громадян польської держави. Тому дає можливість українцям на початковому рівні розвивати освіту. Та попри все, в селі створюються кружки, товариства, будуються читальні. 10 травня 1924 року у Фащівці починає діяти кружок Союзу Українок. Головою кружка обирають Михалєвич Теклю. 22 січня 1925 року створено читальню просвіти. Засновниками були Оконський Михайло, Гаврилишин Михайло, Копач Петро. Більше 40 осіб нараховувала ця організація. Зібрання відбувається в домі під номером 192 Красуцького Івана, часом в хаті Марії Сюти та будинках інших жителів. Треба відмітити, що в домі Красуцького Івана відбувались не тільки засідання просвіти, але й таких організацій, як «Сільський господар» та «Союз Українок». Так, на 1 січня 1930 року існувала бібліотека товариства «Просвіта» і кооперат «Згода». При читальні для членів товариства безплатно 250 книг українською мовою. Також на цей рік існувала бібліотека товариства народної школи, заснована 1924 року, де було 140 книг польською мовою та налічувалось 24 читачі. У 1935 році побудовано нову українську читальню. Відомий факт, що бляху на її покрівлю дав задорожний Павло. З 1937 року він голова організації просвіти у нашому селі. Зі свого боку і багаточисельна польська громада нашого села майже перед самим початком Другої світової війни 1939 року завершила будівництво польської читальні, де тепер знаходиться сільський клуб. Згодом, за часів Радянщини і створення колгоспу 1948 року, там зберігали зерно, а до 53 жовтня 1967 року перенесли до цього діючий клуб з будинку української читальні біля церкви до будинку польської читальні, зробивши в ній ремонт. 21 травня 1929 року реєструється устав гуртка «Кружок хлібороба», який існує 9 років. 20 червня 1929 року засновується кружок товариства «Сільський господар», в який входять більше 40 осіб. Свого часу його очолюють Оконський Михайло, Михайло Яворський та інші. В наявності бібліотека з 22 томів. Цікавий припис читаємо про цю організацію в одному із звітів польської влади за цей рік. Найбільший вплив на товариство має Павло Бурак. Товариство посідає пляц під будову вартістю 50 злотих. На 38-й рік товариство нараховує вже 46 членів цієї організації. І в цьому році головою обирають Яворського Михайла. Читаючи прізвища членів організації, по кожній особі можна багато говорити. Хтось вмів гарно читати і мав ораторські здібності. Хтось був добрим господарем, про когось згадуємо смішні та кумедні історії. Своїм життям ці люди творили історії нашого села і церкви. Як, наприклад, Яворський Михайло, який був дяком у нашому селі. Високоосвічені люди – Яворський, Кирилів Данило, Леськів Дмитро – організовували вистави та п'єси, організовували хори, читання літератури. Зберегла стара фотографія Великого Пащівського хору до святкування 120-річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Більше 50 людей на цьому старому фото. Родини Оконських, Заболотні, Линчуки, Голубені, Магеровські, Бураки та інші – трагічно склалися доля окремих з них. Треба відмітити, що колишня жителька нашого села пані Кирилів Галанзі Ярослава відзначили всіх осіб цієї історичної фотографії.
В 1932 році створено кружок рідної школи імені Богдана Хмельницького, засновником якого був Федишин Іван. Діючий уряд намагався заборонити створення цього товариства, про що видно з поданих характеристик на членів гуртка та документів до повітового староцтва в місті Скалат від коменданта постеронку. Зі свого боку, жителі польської національності у 1929 році створюють Кулко Рольниче, а 1935-го започатковується Товариство школи Людової, яку очолює музика Ян. Організатори – музика Габрилєєв, Старунь, Стасишин. В цьому ж році польською громадою створюється Товариство стражі пожарної. Ще з 1906 року існує Українське спортивне товариство «Сокіл-батько». Роки війни. З матеріалів Тернопільського архіву читаємо. Село окуповане німцями 1 липня. За іншими даними, 7 липня 1941 року. За нез'ясованих обставин після приходу німців ними були забрані і пропали безвісти Оконський Гнат та Теодор Козій. І звільнене радянськими військами 4 березня 1944 року. Хоча слово «звільнене» можна назвати окуповане. 1945 рік. Ми під радянською владою. Цей рік став жахіттям того, що творилось в селі. Зміни режимів та влади в заполітизованому селі, яке складалося з двох релігійних громад, призводили до протистоянь та суперечок. А з іншого боку, бандами нічних, з іншого облавами НКВД були повністю знищені цілі сім'ї, як українців, так і поляків. 4 могили в ряд на новому кладовищі. Українці Федишин та родина Бичок, змішана українсько-польська родина Новоківських та польська сім'я Гесь. Усі трагічно, трагічно, трагічно. 1945 рік не тільки був трагічним для родини Заяців, Дудневичів, Голубених, сім'ї Поляк, Стасишиних. Ще 2 страшні трагедії. На початку квітня 23 невинних життя поглинули тонни піску в кар'єрі Стінка. А вже за неповних 3 місяці в спекотні зелені свята тими ж карателями НКВД під час облави було вбито 22 повстанців з різних сіл, та крім них ще кілька мешканців нашого села під час перестрілки. Та повертаємось до історії нашої церкви і ще одного цікавого факту. В нашій церкві знайшли документи про церковні дзвони. Там є документи про виготовлення 1911 року великого дзвона вагою 310 кг у калуші Антонієм Серафимом та його перевезення до Фащівки. Там є рахунок для уповноваженого пана Василя Місько, жителя Фащівки, через якого, мабуть, проводилась купівля, з детальним описом затрат та гарантійним листом на цей дзвін. Та дуже зацікавив інший документ, в якому парох отець Василь Левицький та дяк Дмитро Гаврилишин 1 лютого 1922 року роблять запит до головного уряду ліквідаційного у Варшаві посприяти у поверненню 4 дзвонів, вивезених у Росію 18 серпня 1915 року. Це були дзвони вагою 200, 120, 40 і 30 кг. Зацікавило, що то був за час і чому вони мали потрапити у Росію. Знову про політичну обстановку того часу, щоб зрозуміти. Світова війна, 1 серпня 1914 року. В цю війну були втягнені майже всі держави. Та нас цікавить Східна Галичина, де проживали ми. 2 російські фронти проти Австро-Угорщини, а ми ще під її владою. З 6 серпня по 13 вересня грандіозна Галицька битва з обох боків по 700-800 тисяч чоловік. Австрійські війська потерпіли поразку, в результаті чого вся Східна Галичина, частина Західної та вся Буковина були загарбані росіянами. І на всі загарбані території поширилась, звичайно, і російська влада. Закривали школи з викладанням польської, німецької та української мов. Та 18 квітня 1915 року німецька артилерія почала масовий обстріл російських позицій. І на жовтень було звільнено більшу частину Галичини. Але не стало росіян,
не стало дзвонів. Свого часу селяни стягнулися, купили 5 дзвонів. Там навіть залишилися основи їх кріплення, 4 з яких російські війська, відступаючи, забрали з собою. Вже згодом, 1923 року, був куплений додатково у Празі, через яке Гаврилишина, малий дзвін вагою 77 кілограмів, який бачимо у другій аркаді дзвіниці. 1946 рік, після війни. Читаю один архівний документ. Уповномочений по ділам Руської Православної Церкви, на основі положення прийнято на Пом'ясному соборі 1945 року і так далі. Все на російській. Дають довідку про реєстрацію релігійної громади, але вже Православної Церкви Різдва Пречистої Діви Марії. І передають здання і культурне імущество. Це був 1946 рік. В ці 50-ті роки в церковну раду входять Безпалько Теодор, Оконський Дмитро та Головка Степан. Реєструється ревізійна комісія в складі Муц Данило, Тригубчак Іван, Кухарський Іван. А в 1953 році будівля і майно передаються в безоплатне і безстрокове користування. Яке безстрокове, знаємо, вже за 10 років церква була закрита з вказівкою і пользуватися їм ісключительно і соответственно його назначенню. Атеїсти вказували віруючим людям, що використовували будівлю за призначенням, так ніби вони могли зробити там танці. Об'язуємося предоставляти здання в пользування нашим єдиновірцям. Наші односельчани, звичайно, йдуть на всі погодження представників радянської влади, щоб тільки зберегти святиню. Вони створюють церковну двадцятку, в яку крім них входять Оконський Михайло, Оконський Йосип, Оконський Іван, Гаврилишин Петро, Козій Іван, Козій Яків, Козій Теодор, Рудик Павло, Головка Йосип, Головка Зиновій, Геб Микола, Велущак Максим, Мокрій Дмитро, Ленчик Михайло, Любич Микола, Небесна Євгенія та Заболотний Яків. Церковним старостою обирають Безпалько Теодора. Священнослужителем був отець Тарас Чернявський. Це був 1953 рік. 1967 року жителі нашого села мали б за іншої влади відзначити столітній ювілей з дня освячення нашого храму. Та за діючої влади цього зробити не могли. З 1964 по 1979 рік наша сільська церква вважається закритою. Десь колись потай самі парафіяни проводять відправи, потай від влади. Та вже з 1980 року ці відправи під строгою забороною. На вхідних дверях церкви 1983 року з'являється табличка з написом «Склад похоронного інвентаря». Сліди від неї так і залишились на лівій половині дверей. Туди привезли кілька трун та церковні речі з інших закритих церков нашого району. Нам ще повезло, бо ті інші закриті церкви стали складами для міндобрів та різних їм препаратів, як костел церква у Тернороді. Наша доба. Мабуть, початком новітньої історії нашого храму треба вважати 1988 рік. В цьому році пройшли ювілейні урочистості у зв'язку з тисячоліттям хрещення Русі. Були зареєстровані нові релігійні громади, відкриті духовні навчальні заклади, було дано дозвіл на відновлення діяльності і нашої церкви. А на той час вона потребувала вже значного ремонту, як зовні, так і всередині. Майже всі жителі села захотіли повернутися до нашого традиційного обряду. Тим більше, що на початку січня 1990 року скликається синод, який проголосив легалізацію Української греко-католицької церкви. 24 серпня 1991 року Україна зробила крок, прийнявши акт про незалежність держави. В честь цієї події в центрі села було встановлено пам'ятник, біля якого відправляємо могилки. Цей пам'ятник виготовив Федишин Любомир, а фундамент під огорожу робили Столицький Володимир, Дроздовський Якуб, Безпалько Ярослав. Ним же були посаджені біля пам'ятника акації і туї.
Вже починаючи з 1989 року відновилися відправи у нашій церкві. Стараннями церковних братів Гаврилишина Йосифа, Головка Святослава, Кузія Теодора, які займалися всіма організаційними питаннями, було перекрито покрівлю церкви і відремонтовано баню. Також відреставровано сільським ковалем Теодором Кузієм хрест на бані нашої церкви, виготовлений ще його батьком Кузієм Яковом. 1990 року покрито позолотою іконостас і вже наступного 1991 року відновлено оштукатурені поверхні зовнішніх стін церкви. В цей же час повністю відреставровано художником Іриною Гуча всі розписи стін внутрішньої частини церкви. 1990 року розпочато спорудження символічної могили січовим стрільцям на тому самому місці, де вона стояла в 40-ві роки. 1991 року проведено її освячення. В ці роки було встановлено фігуру на місці загибелі фашистів в кар'єрі «Стінка». Викарбовано на плиті всі імена тих, що там поховані. Встановленням цього пам'ятника займалися родини Гриців та Оконських. Всі ці освячення та святкові літургії на той час відправляє отець Михайло Валійон. На сьогодні він декан Української греко-католицької церкви Підволочиського району. 2006 року обране церковне братство – Століцький Ігор, Грица Ярослав, Каптій Андрій, Задорожний Орест, які вже навесні 2007 року і на протязі літа організували заміну старого мура біля церкви на нову огорожу. 17-18 березня 2007 року в селі у нашому храмі перебувала копія образу Зарваницької Божої Матері. Урочистим походом 17 березня під село Тарнаруду всі жителі села йшли, щоб отримати цей святий образ від жителів села Рожиськ, а вже на ранок передати його у село Турівку. На протязі літа 2010 року по-новому штукатурено зовнішні стіни церкви та дзвіницю. Годинами можна розповідати про багатьох людей нашого села, які дуже багато зробили для відновлення нашого храму. Пригадується Великдень 2013 року, третій день, коли вже традиційно відправляється панахида за померлих. Ми з хлопцями запланували зробити загальне фото наших найстарших людей села разом з усіма. Таке загальне фото для історії. Щось трошки пішло не так, вся процесія затрималась на сходах церкви. Я не встигаю зібрати усіх стареньких, розшукую вуйка Федька, так ми його називали в селі, знаходжу старенького пана Теодора Кузія. Він каже, та може не треба вже такого старого до знімки, але ти знаєш, якщо так, якесь таке раптове в нього піднесення, то я ще без палки і капелюха стану. Жбурляю свої атрибути, капелюх і цю третю ногу, якою називав палку, під мур. За ним позаду Ланова Євгенія. Люди, котрі зробили великий внесок для відновлення богослужінь нашої церкви та для її відродження, які навчали молодих всієї процедури ведення літургії. На сайті села є відеоматеріал співу весняних Ланової Євгенії та інших жителів села на Великдень 1995 року. Вона – цимбал Стефанії, Оконська, Вавілон, Кузі, Габриєлі. Всі ці архівні матеріали, про які згадував, ви теж можете переглянути в інтернеті, вони у відкритому доступі. Ще про одну людину хочеться згадати сьогодні – нашого земляка-українця з Канади, пана Василя Ковальчука. Як ви зав'язалося листування, зовсім мало знаю про його життєвий шлях. Та знаю, що він був чудовою людиною, великим патріотом України. «Україно, колиска моїх мрій», – писав він, – «хоч живу далеко від своєї землі, та мої думки линуть на батьківський поріг, у стару хату покриту соломою. З неї я виніс ту любов та передав своїм дітям та онукам». Він мав шану серед друзів української діаспори міста Етобіко, що в Канаді. До нас приїздив на початку становлення нашої держави. Потім висилав книги про патріотичний рух українців у роки Світової війни, про героїчні подвиги повстанців. У сільській бібліотеці виділений окремий куточок книги Василя Ковальчука. Він дуже хотів знати, що робиться в його рідному селі, чи відбувається богослужіння в церкві, чи почалися розкопки трагічно загиблих на стінці. Як поживають його друзі, знайомі та односельчани – Кузій Теодор, Ганна Гриців, Горда Євгенія, сусід Михайло Кирилів та інші. Схилившись над листком, тремтячою рукою старався вивести літери, а вони все одно лягали за межі ліній. Поганий зір, а все разом старість.
«Нас було 28-ро», – писав пан Василь, – «а зараз залишилося двоє. Я і мій друг Михайло Оконський, який живе в Україні, син Гриця». Можливо, хтось має значно більше інформації про нього, хай ділиться нею, щоб підростаюче покоління знало, що не завжди село було таке маленьке з 50 хат, що в ньому у важкі часи зростали жертводавці, патріоти, лідери і люди непохитної нації, такі як пан Василь. Ця новітня вже історія нашого храму була б неповною, якби не згадати ще когось. Я перелистав архіви за 200 років, але не зустрічав, щоб хтось був більше на одному місці. Чверть століття в нашій парафії 25 років відправляє богослужіння отець Ярослав Задоріжний. Що тут казати? Чого не було за ці роки? Походи на прощу, організовані туристичні походи дітей в Кокошинський ліс, де співали релігійні пісні, розказували вірші, організовувались концерти та фестивалі. Він здобув прихильність чудовими проповідями та своїм вмінням дати добру пораду в любій ситуації. Сьогодні його вітали і церковне братство, і священики. Вітаємо і всі ми. Дай Бог йому здоров'я на многі літа. Ми закінчуємо. Доповнюйте історію села, бо час іде і все минає. Якщо у вас є якісь спогади про минуле, діліться ними. А в нашій пам'яті хай залишається імена тих, хто тут жив, трудився, залишав після себе і добрі справи, і добру пам'ять.